На Суспільному тема дня. Ми з Оксаною Фіновською працюємо для вас наживо. Вітаю! Комунальні кінотеатри Хмельниччини – бути чи не бути? На Хмельниччині з 20 комунальних районних кінотеатрів зараз працює 9. Про це поговоримо згодом, а зараз сюжет нашої колеги Дарини Денисенко. Це Хмельницький кінотеатр «Планета». Щодня тут демонструють стрічки українського та іноземного виробництва. Щотижня репертуар фільмів оновлюється. Хмельничанка Віталіна Курманська відвідує кінотеатр «Планета», аби переглянути стрічки, які вийшли у прокат. Каже, чи не з дитинства пам'ятає саме цей кінотеатр. Було б непогано, якби цей кінотеатр не закривали і не приватизували, тому що він має дуже зручне розташування. І всередині великі кінозали зручні. І я ходила сюди ще дитиною. І тепер вже вожу свою дитину сюди. Хмельничани відвідують покази стрічок українського виробництва. Державні ж кінотеатри зацікавлені у показі вітчизняних фільмів не тільки ігрових, а й національно-патріотичного спрямування. Та якщо у кінотеатрі «Планета» збираються глядачі, то у районах області подивитись фільм на великому екрані жителі не можуть. Через відсутність кінотеатрів з 20 залишилось 9. Колишні державні кінотеатри стали приватними. У січні 2017 року припинилось фінансування з обласного бюджету кінотеатру «Планета». На сьогоднішній день можливо знято фінансування з розрахунку на те, щоб подивитися, рентабельний цей комунальний заклад обласної ради чи не рентабельний. Є ще комунальні, які треба сплачувати, а це надзвичайно складно. Якщо вони заробляють на заробітну плату і платять комунальні, то на розвиток самого кінотеатру «Планета» не залишається нічого. Аби державні кінотеатри функціонували та були рентабельними, окрім їхньої фінансової підтримки, працівники цих закладів мають заохочувати глядачів. Це означає абонементна, можливо, мережа або якісь інші форми співпраці з цими закладами виховними, освітніми і так далі, які повинен проводити кінотеатр з найменшого віку, з дитячими садочками, за суто символічну ціну або навіть безкоштовно продовжувати цей процес у школі, тому що вся українська література і вся українська історія і вся українська культура у нас сьогодні передана і може далі передаватися засобами кіно, кіномистецтва. Поки ж начальник обласного управління культури, національності, релігії та туризму Ірина Трунова запевняє, знищувати державні кінотеатри, зокрема «Планету», не будуть. Ми будемо подавати на розгляд депутатського корпусу програму розвитку кінофікації. І тоді вже будемо бачити, можливо, потрібно допомогти їм з фінансами в літній період. Можливо, можна 50% на 50%. Ну, одним словом, поки що гостре питання знищення кінотеатру «Планета» не стоїть. З'ясовувати, чому так відбувається і яке майбутнє у районних комунальних кінотеатрів, будемо з директором обласної фірми «Кіно-відеопрокат» Андрієм Олесем. Дякую, що звітали до нас. Нагадую, ви теж можете долучатися до розмови у мережі Facebook, а також ставити свої запитання телефоном. Пане Андрію, які кінотеатри на Хмельниччині закрилися? Ну, по-перше, добрий вечір, шановні хмельничані. Хочу вам сказати, що ситуація з кінотеатрами на Хмельниччині, ну, я так вважаю, що і по всій Україні дуже жахливо. У нас раніше кіновідеопрокат організовував роботу таким чином, щоб поставляти кіно, раніше на плівки, в аналоговому форматі на всі кінотеатри. Але зі зміною формату на цифрове районна адміністрація, районна влада не змогла знайти кошти на переобладнання в цифровий формат. А фільми в аналоговому форматі перестали постачатися. Хочу уточнити. На цифровий формат почали переходити в 2008 році загалом в Україні. На Хмельниччині теж, напевно, в цей же час. Скільки коштувало, оцей перехід коштував у грошовому вираженні? Я працюю вже по той, з того часу, коли долар став 24, а потім ще більше. Зараз обладнання для одного кінозалу, тільки кінопрокатне обладнання,
коштує порядка 2 мільйони 400 – 2 мільйони 600 тисяч гривень. Одного це залу? Одного залу. А це якщо кінопроектор, кілька залів? Це суто кінопроектор. Це суто кінопроектор. Я не беру в рахунок ще і крісла, дуже потрібно, вже модні, дорогі крісла. Угу. Потрібен Dolby Surround звук, потрібен екран високої якості світоотдачі. Тому я розумію так, що не кожен кінотеатр в районному центрі способен на такі витрати. І районна влада також такі кошти, ну, навряд чи знайде. І тому ми прийняли на кіновідеопрокаті в себе таке рішення, щоб постачати фільми в форматі DVD. Для цього нам прийшлося домовитися з дистриб'юторами, постачальниками цих фільмів, і українських, і іноземних, для того, щоб забезпечити кінотеатри. Але на цей час система кінопроката в Хмельниччині знаходиться в дуже жахливому стані. Зараз з 20 районних кінотеатрів працюють із комунальних закладів тільки кінотеатр «Планета», кінотеатр «Шевченка», це в Хмельницькому. В Кам'янець-Подільському вже не залишилось ні жодного комунального закладу кінопрокату. Також зараз відновлюється кінотеатр в Чемірівцях, буде працювати. А ми зі своєї сторони забезпечили постачання фільмів в форматі DVD. Кінопроектор формату DVD не потребує дуже великих коштів. Це зараз десь 10-15 тисяч гривень можна обійтися для кожного кінозалу. Ну, для великих кінозалів дорожче, для маленьких поменше, але це той формат, в якому ми можемо працювати навіть з селищним клубом. Тобто нам ніякої немає різниці. І зараз стає питання таким чином, що в 2018 році держава витратила 500 мільйонів гривень на виробництво українського кіно. Це ми пам'ятаємо фільми «Червоний», «Кіборги», «Воїни духу», «Останній щоденник» Симона Петлюри і так далі. Це фільми національно-патріотичного напрямку, і вони відповідають ще й шкільній програмі. Тобто ми можемо забезпечувати відвідування школ, військовослужбовців, студентів якихось коледжів, університетів і так далі. Ми запустили такі кінозали в прокат в Городку та в Деражні. Зараз на підході, я ще закінчу, будь ласочка, на підході ще відкривається кінотеатр в Славуті, в Вінкерцях, ну, Чемірівці, я вже казав. Так, ну це ви розповідали нам про те, які кінотеатри врятували, що називається, тобто які витримали оце випробування, але є ті, які його не витримали. І одна з причин, та, що ви назвали, вони не змогли перейти на формат. Які ще є причини і конкретно в яких райцентрах закрилися кінотеатри? Розкажіть, будь ласка. Ну, по порядку. Білогірський кінотеатр «Мір» – ліквідовано. Новоужицький кінотеатр «Юність» – ліквідовано. Городоцький був великий кінотеатр, зараз під спортивний комплекс, зараз кінопоказ на 114 місць, що ми казали. Дунаєвецький аварійний, потребує капітального ремонту, не опалюється, ліквідовано у 2017 році. Ізяславський ліквідовано. Красилівський, ганебна історія, проданий взагалі. Кінопоказ на даний час не здійснюється. Ярмолинецький аварійний, ремонту не підлягає, потребує реконструкції. Ну, називаю, як мені подали інформацію, розвалився. Дорожнянський кінотеатр «Україна» потребує капітального ремонту та реконструкції. Кінопоказ здійснюється в Дорожнянському центрі культури і кіно на 25 місць. Всього, на Дорожні. Полонський ліквідований. Віньковецький кінотеатр «Україна» планується здійснити літом 2019 року. Тобто, може, щось буде зроблено. Староконстантиновський центр дозвілля кіно. Кінотеатр діючий, але кінопоказ не здійснюється. Ну, а як він може бути діючим, як там не показують? Використовується під всі масові заходи. Пісні, танці, шаровари, вишиванки та й тому подібне.
Тобто я не дуже не полюбляю Володимира Ілліча Леніна, але він казав, що для нас важнішим із іскусств є кіно, кажучи мовою оригіналу. Коли в країні, в нашій державі йде збройна агресія, коли всі сили направляються на нашу інформаційну війну, підняття патріотичного на воспитання патріотичного духу, у нас ідеологією не займається зовсім ніхто. Тобто ці фільми, на які витрачаються мільярдні кошти, на 2019 рік заплановано 1 200 000 000 гривень на виробництво українського кіно. А вони не можуть повернутися до держави ніяким чином, тому що на виробництво кіно гроші використовуються, вони потім попадають в прокат. В прокат попадають в основному в приватний кінотеатр. Приватний кінотеатр, звісно, поставить якийсь американський блокбастер чи якусь комедію французьку по 7, по 6 сеансів на добу. Але українське кіно поставить 1-2, тому що так зритель не дуже піде. Хто приймав рішення про закриття, ліквідацію кінотеатрів? Ну, у 2018 році був... Будемо говорити за минулий рік, так? Так, у 2018 році був проданий кінотеатр імені Островського в Шепетівці на 300 з лишнім посадочних міст. Ну, я думаю, що без рішення районної ради, як мінімум, це не могло відбутися. Ну, скажімо так, що це ганебне явище. Такого не може бути взагалі в нашій державі. Ми дуже добре знаємо ту країну, проти якої ми воюємо. Ми дуже добре розуміємо, особливо люди мого віку, що це таке національно-патріотичне виховання, що це таке мощна пропагандистська машина, яка використовує всі засоби, і масові інформації, і газети, і журнали, і книги, а кіно – це особий статус. Тому що, ну подивіться, простий примір, безобідний мультик, да? Про трьох богатирів. Красивий, діти дивляться, а вдумайтесь, богатирі русські, да? Вони кажуть. Попробуйте силу богатиря русского. Какие они русские, что все с Украины. А князь Киевский почему-то, да, очень негативная роль такая. То есть она на подсознательном уровне уже сейчас идет воспитание поколений. И нашего також. Повернемося до кинотеатров. На які кошти вони існували? Хто фінансував їх діяльність і фінансує? Ну, зараз ми на власні кошти існуємо і на власні кошти розраховуємо, проводимо всілякі заходи, щоб підтримати імідж кінотеатру «Планета», для того, щоб у нас йшли глядачі. Ми організовуємо культпоходи, діти, коледжі, військовослужбовці, і це, ну, дуже суттєва... А в районах як? В районах кінотеатри не діють, скажімо так. Тобто ті кінотеатри, які ще на плаву, ось вони то показують те, що знаходиться в системі ротації. А є ще, я так розумію, ну, але ми не можемо відслідковувати ту ситуацію, що є і піратський показ. Тоді я поставлю ось таке запитання. Як кіно доходить до глядача? Ну, оцей весь процес. Напевно, є авторські права, хто має право показувати, демонструвати. Спочатку всю цю... Так, от зверху донизу чи навпаки. Добре. Держкіно надає дозвіл деяким дистриб'юторським компаніям на закупку фільму. Вони закупають фільми самі. Metro Goldwyn Mayer, Paramount Pictures, все, що завгодно. В тому числі і російські фільми також закупають. Привозять сюди з авторськими правами, тут перекладають на українську мову з залученням провідних українських акторів і так далі. Дуже якісна робота. Потім вони нам його дають в прокат. Ви за це маєте заплатити гроші? 50% від кожного квитка.
від виручки. Від виручки 50%. Чи є якась мінімальна сума, яку ви маєте заплатити? Скільки заробили, 50% так, віддай. Так. Це. Тобто говорити про заробіток можна тільки в контексті, чим більше продано квитків, тим краще. Само собою. Але кінотеатр заробляє не тільки на квитках. От, до речі. Тут дуже важлива інфраструктура самого кінотеатру. Так, так, розкажіть, чи ну, у місті, звісно, вона якась є. А чи є така інфраструктура у районі кінотеатру? Не називаючи назву кінотеатрів, скажу так. Так, будемо говорити просто. Кінотеатр, так, кінотеатр. Один з кінотеатрів. Приватний мережевий кінотеатр. Він має дуже розгалуджену інфраструктуру, яка допомагає заробляти кошти не тільки на кінопоказі, а й на продажі попкорну, чіпси, сухарики, пива, алкоголь, всякий різний. І це десь 100% від того, що заробляє кінотеатр на квитках. Один до одного. Мірова практика показує, що це саме так. Тому кінотеатр «Планета» ви зараз… Ви не можете таке робити? Ми не можемо продавати алкоголь, пиво. Ну, у вас є обмеження? Ну, про пиво, так, алкоголь не будемо говорити, ми попкорн. Ми себе позиціонуємо як дитячий кінотеатр «Планета». Може так статися, що ми перепрофілюємо цей напрямок. Може, ми з часом перейдемо до цього, але не хотілося б. Тому що до нас ходять діти, нам не хочеться, щоб вони отримали якийсь негатив від неправильної поведінки дорослих. Таким чином, скажемо так, що Держкіно самоустранилось від закупки кінофільмів. І всі ті кошти, які направляються на виробництво українського кіно, не можуть повернутися назад до виробників. Тому українські виробництво кіно стало убиточним, ці мільярдні кошти. От є кіно українське, просто як екранізація якихось творів, чи якесь інше кіно є, патріотичного спрямування. Є якісь квоти, чи як це назвати, для демонстрації кінопродукту? Нема ніяких квот, нема. Приватний кінотеатр буде показувати то, що для нього більш... Приватне, я говорю про комунальні. Також немає ніяких, скажімо так, квот, немає ніяких ограничень. Ми показуємо те, що нам потрібно, але ми виконуємо свою функцію. Ми розуміємо, що в цей період ми, як не тільки кінотеатр «Планета», а і кіновідеопрокат, повинні здійснювати свою роботу, яка у нас записана в статутній діяльності. А там записано, що ми повинні в першу чергу забезпечувати національне патріотичне виховання, етичне виховання молоді і таким чином сприяти, скажімо так, правильному ставленню молоді до сьогодення. Ну, це така місія. Продаються квитки. До речі, вартість квитка у Хмельницькому кінотеатрі і у районному кінотеатрі ідентична, чи вона відрізняється? Ну, скажімо так, у нас вартість квитка десь на 10-15 гривень дешевше, ніж в мережевому кінотеатрі, який розположений у Хмельницькому. В районних центрах десь також на 10-15 гривень дешевше, тому що інший заробіток у людей, вони підстраюються від потреби суспільства, скажімо так. Отже, продали певну кількість квитків, отримали певну суму, з тої суми треба 50% віддати правовласнику, і лишилося 50%, на що вони йдуть у вас і в районних кінотеатрах? У нас йдуть на заробітну плату, на комуналку на всю, на поточний ремонт будівлі, все не так просто, будівля дуже стара, комунікації, труби, проводка, сама будівля десь руйнується, десь сиплеться. Ніякого фінансування ми не отримуємо, а маємо ще і 50% від тих
той площі, що ми здаємо в оренду, ще повинні віддати обласної раді. Тобто там 50%. Ну, щось лишається на розвиток, щось лишається? Ну, щось лишається, але так, на зон, як ви використовуєте? На парасольки, на ялинки, на сердечки. Так, ми все робимо для того, щоб був позитивний настрій у хмельничан. Тому що позитивний настрій – це наше все. Дуже складний час ми живемо. І тому у нас основне наше завдання – створити саме позитивний настрій, щоб люди посміхалися біля кінотеатру «Планета». Посміхнуться люди, для нас це дополнительний глядач. Я рахую так. У районних кінотеатрах, як вони заповнюються? Як відвідують їх, ті, що працюють? Ви знаєте, повної інформації вони, звісно, не дають. Відслідкувати, скільки в них там... А взагалі вони комусь звітують про свою роботу? Районним відділом культури повинні звітувати. Але яка там ситуація? Ті кінотеатри, з якими ми підписали угоду, і вони працюють, нам за останній рік, ну вони не повний рік працювали, десь останні 4 місяці, вони нам перерахували 1200 гривень за цей час. Ну, ліха біда почала, то ми... А скільки вони мають? Перерахувати? Ну, це з тих показників, що вони нам дали, все і перерахували. Тобто звіту немає, то ви не можете? Це згідно того звіту, вони нам стільки перерахували. Тобто ми взяли на себе повноваження поставки і постачання їм фільмів, і вони 50% ми видаємо дистриб'ютору, 40% вони лишають собі, це 10%, які обласної фірми «Кіновідеопрокат». Ми розуміємо, що як тільки запуститься вся мережа Хмельницької області, ми будемо отримувати більш додаткових коштів, що нам дозволить більш мати можливість для розвитку. І мережі також. Які кроки планується зробити для того, щоб відновити мережу кінотеатрів? Ну, зараз ми це вже робимо. Скажімо так, цей експериментальний термін, що ми працювали з тими районними кінотеатрами, повністю нам показав ті схеми роботи, передачу матеріалів, передачу рекламних матеріалів, узгодження графіку репертуара. Це дуже така ретельна робота, яка потребувала свого часу, дуже багато треба було удосконалити взаємозв'язків між кінотеатрами та нами. Зараз це вже робота апробірована, і ми це будемо запускати в систему по всім кінотеатрам. Там, де є сільський клуб, там, де є можливість повісити екран, поставити кінопроєктор DVD за 10-15 тисяч гривень, там може показувати кіно. На законних підставах ми даємо вже таку можливість. І мало того, ми вже заложили всі основи, щоб українські фільми національно-патріотичного виховання в першу чергу попадали нам в ротацію на форматі DVD. І доходили до глядача? В першу чергу це важливо, щоб доходило до глядача, а в другу чергу ви розумієте, що таким чином ми отримуємо другу волну поступлення коштів за трансляцію таких фільмів, за показ тих фільмів. Я думаю, що якщо таким чином буде здійснюватися робота по всій Україні, то це може вивести із збиткового стану виробництво кінофільмів, українського виробництва. Є перспектива у районних кінотеатрів піднятися на ноги? Я розумію так, що перспектива є, але тут без територіальних громад, без волі депутатів районної ради нічого не буде. Тобто треба рухати їх і витребовувати ці кошти на, скажімо так, модернізацію своїх убитих кінотеатрів. Тому глядачам що треба піднімати. Що? Глядачам це потрібно? Глядачам в першу чергу. Ви бачите, всі вони що реагують на те, що позакривалось. Що ж там робити? Там і кіно вже нема, так, то треба вже відроджувати. Добре. Дякую, пане Андрію, за участь у програмі. Дякую глядачам і тим, хто буде слухати радіоверсію «Теми дня». На все добре. Побачимося.